Цієї ночі щось сталося на атомній станції. Там весь час щось трапляється. Цього разу теж кажуть нічого серйозного. Але ж ти знаєш, правду нам все одно ніхто не скаже. Рядки з листа, якого автор так і не встиг дописати. Завтра була евакуація. Сотні тисяч кинутих листів, фотографій, сімейних альбомів. Пам'ять теж доводилося залишати. Вона теж випромінювала рентгени. А правди так ніхто їм не сказав. Ані у перші дні, коли від цього залежало їхнє здоров'я і майбутнє їхніх дітей, ані значно пізніше, коли цього вимагали мертві і хворі. Правди не сказали більш як 200 тисячам мешканців 30-кілометрової зони, мільйонам з навколишніх сел і міст, які залишилися один на один із цезійовими плямами, а у час найбільших викидів нуклідів демонстрували світу свою штучну солідарність. Не сказали її десяткам тисяч солдатів, котрих відправляли на битву з мирним атомом, не питаючи їхньої згоди, і котрі гинули від цього атому, часто безпосередньо у зоні, і їх ховали в забрудненні цезієм і стронцієм землі. Правди не сказали так званим партизанам, тобто воїнам запасу, яких неначе злочинців забирали з домівок вночі, щоб не змогли сховатись від почесної служби біля реактора. Їм не вдалося сховатись. Багато з них вже померло, решта ж серйозно хворі. 50 тисяч інвалідів Чорнобиля. Лише з офіційними даними. А офіційні, як відомо, ніколи у нас не збігались із справжніми. І я бачив під сонцем ще. Місце правди у ньому ж неправда. Это страшно то, что это делалось ценой, ну, здоровья простого человека. И я, как репортер, я не думал о эмоциях, я просто констатировал. Я не имел права на эмоции. Я был один из тех роботов, который добросовестно делал свое дело. Они делали свое, а я параллельно делал свое дело, чтобы история это знала. Ігор Костін з першого дня аварії знімав у Чорнобилі. Знімав людську трагедію, в якій було місце і на людській мужності, і на людському лицемірству. Проривався із своєю правдою про катастрофу крізь кордони лакрувальників. А 9 років перед цим його колеги знімали зовсім інші картини. Вічний покой. Серце вряд ли обрадуешь, вечный покой для седых пирамид, а для звезды, что сорвалась и падает, есть только мир. Мы помним первую ударную стройку. Так назвал Владимир Ильич Волховстрой. А сколько их было потом комсомольских ударных? Цепная реакция ударного строительства продолжается. Ця ланцюгова реакція, запущена з легкої руки московських диригентів, відчутно вдарила по Україні. Атомні станції, як гриби, виростали у наймальовничіших українських куточках неподалік великих міст. На час Чорнобильської катастрофи в Україні вже було збудовано чверть всіх АЕС Союзу СССР. Якщо на початку сторіччя наша країна була житницею Європи, то в його кінці і готувалась роль ядерної годувальниці континенту, комуністичного континенту. О нашій стройці можна говорити много, ведь вона унікальна. О ней знають далеко за берегами Кріпіті. Із різних стран приїжджають люди, інтересуються ділами Атомограда. Міністри енергетики стран, членів Совету економічної взаємопомощі. Їх приймає міністр енергетики Совєтського Союзу Петр Степанович Непорожен. Это сильная подпорка всей энергосистемы мира. И тогда мы будем такую систему иметь, которой не видано в мире по надежности.
Все вы знаете, недавно нас постигла беда. Авария на Чернобыльской атомной электростанции. На сегодня 299 человек госпитализированы с диагнозом лучевой болезни разной степени тяжести. Семеро из них скончались. Сьогодні готувалось учора, коли під акомпанемент бравурних комуністичних маршів, червоних прапорів, амбіційних гасел запускалась ЧАЕС. Запускалась поспіхом, з численними недоробками, але вчасно, до чергового з'їзду партії. Готувалась тоді, коли партійний контроль замінив радіаційний, коли на поняття «ядерна небезпека» було накладено суворе табу, і навіть експлуатаційники ЧАЕС не знали про можливі варіанти поведінки реактора і наслідки гіпотетичної аварії, коли ніхто не мав права на сумніви. Прекрасний вот сосновий ліс. Здесь построили атомную станцию. Воздух не стал хуже. От риба по-прежнему клюет великолепно, грибов в лесу море, ягод тоже. И мы, например, я лично уверен, что атомная станция не испортит этих природных условий. І я бачив під сонцем іще місце для життя, у ньому ж смерть. Ми туди прибіжали на четвертий блок, з Бещу. Як раз на встречу несли на носилках Шишунка. Він вже, по-моєму, тоді був мертвий, його обварили. Це перший, який погиб. І там я тільки із них одного знав, хто його нес. Це Петя Паломарчук. Він отримав дозу 600 рентген. Вони тільки його витащили оттуда, і він таку дозу отримав. Мы прибежали на четвертый блочный, там был покойный Саша Акимов, начальник смены блока. Он нам сделал йодную профилактику. Там уже я понял, что случилось что-то страшное с реактором самим. Мы потом приехали в Припять. Я думал, что в Припяти уже весь народ сидит где-то в подвалах, еще где-то. Мы просто были шокированы, что люди шли на базар, с колясками гуляли. Из митингових гасел під час пуску Чорнобильської атомної здійснитись по-справжньому судилось на біду лише одному. Мирний атом таки дійсно увійшов майже у кожну українську і білоруську хату. Чверть всіх атомних станцій Союзу СССР обернулась для України більш як чвертю забруднених радіонуклідами земель, тисячами порожніх, неначе після голодомору сел, сотнями тисяч поранених доль. Говорите це про атом. А цього ми не боїмося нічого. Абсолютно не боїмося. Не страшно? Ні. І люди навіть нічого. І люди. Я одне говорю, що якщо б вона для народу плохая була б, то народ тут не селив. Як подумаєш, кидати село своє. Яка жаль. А якби нас не приселили, так хіба б я туди приїхала? А то теж так поприселювали нас. О, а хто нас любив? Не любили нас. 4 травня 86-го року якраз на Великдень вони залишили увесь свій нехитрий, нажитий важкою підневольною працею скарб, поздавали тварину колгосп назавжди і відправились у нікуди, де їх ніхто не чекав. Евакуація. Їм довелося пережити її за мирних часів. Дуже важко було в перші дні евакуації через те, що ніхто ж нічого не сказав правди на 3 дні. Ну що на 3 дні можна було взяти людям? Взяли те, що хто міг що понести.
все вже сталося. А тут вже і 3 проходять дні, вже і 30, вже і 33, і вже ми зрозуміли, що повернення додому немає. І все ж Софія Безверха повернулася у своє рідне село Куповате. Повернулася з всією великою родиною у 7 чоловік. Через рік після аварії. Повернулася від безвиході, неможливості влаштуватись на роботу, дати раду дітям, які просять їсти. А тут все ж таки город, річка, у якій завжди є риба, ліс багатий на гриби. Про те, що все це з нуклідами, сьогодні тут майже ніхто не думає. Голодна тітка. Щоб не світився сам, доводиться їсти те, що світиться. Так сумно жартують у зоні. Таких самоселів, як Безверхі, сьогодні у зоні вже близько 700. Переважна більшість з них – старі люди, котрі не хочуть помирати на чужині. Хіба, синок, радіація нас поїла? Нас нерві поїли, а не радіація. От нервів поїхали, що я кинула все чистенько, а сьогодні я горую. От як. Що мені тут помогли оце в цій зоні? Нічого. Вони сподіваються тут лише на самих себе. І ще на Господа Бога, який допоможе отримати добрий врожай. Насіяв картошка, бо в цьому році така картошка в мене наросла, що я скільки жив, не було такої картошки. Щоб ви побачили, я покажу погребом, яка картошка. Це сахарні буряки, а це така картошка. Воно... А вкусна! Незвично у зоні не лише картопля. У кількох кілометрах від города діда Сергія росте унікальний ліс. Іншого такого в світі, слава Богу, немає. Він рудого кольору. І ще й досі серйозно фонить. Сосна радіоактивна. Новий сорт академіка Курчатова, іронізують чорнобильські сталкери. А місцеві бабусі говорять, що це ліс посивів від пережитого горя і приреченості на вічну самоту. Я буду жити до смерті на своїй землі, нікуди не поїду. Уже мені не стільки жити. І нехай я год-два проживу, а мой і догод умру. Нікуди я не поїду. Такими дівками ніде вже не обопрешся. А ніде. І я бачив під сонцем ще місце для віри, у ньому ж безвір'я. У розореній мародерами Свято-Михайлівській церкві, що у селі Красне, поставити свічку сьогодні може хіба що дільничий міліціонер, котрий для місцевих дідусів і бабусь водночас і священик, і могильщик. Йому їх відспівувати, йому їх ховати, йому їх оплакувати. Атомників Прип'яті церкви немає. Його створювали для атеїстів, будівників комунізму. Сьогодні у місті живуть одні руйнівники – цезій, стронцій, уран. Воно безцвітне. І що таке? Прозрачне. І як воно виглядить? А воно не видить. Атомне, електростанція строїться. Щоб був хороший світ.
Так. Работали станки. Так. Работали стройки. Так. Машины работали. Чтоб горели светильники на улице. В той час ми думали, тільки яке буде здоров'я дітей, коли маєш двох маленьких дітей на руках, і коли в дитинки поміряли, а в нього вже на босоніжечках було 600 одиниць, там щось звеніли, вони зовсім, їх не можна було в неї вбути, їх треба було викинути, і дитину не можна, не було, щоб переодягнути, розумієте, ми ж їхали без грошей. Ольга Сірош разом з сім'єю теж пережила жах евакуації, яка для неї, ще майже для 2000 мешканців зони, закінчилась у Черкасах. Але найстрашніше почалося вже після. Низка смертей і хвороб. Спочатку помер батько, потім старший брат, котрий був ліквідатором. Молодший брат став інвалідом. Часто хворіють діти, сама Ольга. Майже кожна сім'я сьогодні має такі сумні наслідки Чорнобиля. То дитина померла, в того дитина хвора, в того брат помер, в того батько помер. І це тільки такі сумні у нас мотиви. Для мільйонів сімей в Україні життя розділилося на дві частини – до Чорнобиля і після нього. Вони як реліквії зберігають фотографії з того щасливого «до», яке не відпускає їх ані на хвилину. Це батькова хата. Батькова хата, ота стежина, ото як ішов туди, до тієї хати. І в тій хаті у нас було стільки радості. У нас там кожен рік проходили свадьби. А після 86-го у нас тільки сльози та горе. І мертві, і живі, і ненароджені нікого з нас до віку не простять. Ненароджені. Їх було у перші місяці після аварії десятки тисяч. Десятки тисяч знищених за наказом або порадою медиків майбутніх громадян України. Жінок із зони та найближчих регіонів змушували переривати вагітність, щоб вони не могли народити хворих дітей. Але хворі з серйозними вадами розвитку немовлята продовжують народжуватись в Україні і донині. Мутації, патології, захворювання на рак щитовидної залози – після 86-го року їх кількість в Україні зросла у страшних пропорціях. Так що вибух відбувся не лише у реакторі 4-го блоку, а й у генофонді нації. Вади розвитку на ембріональному рівні постійно, за останніх, по крайній мірі, 6 років постійно зростають. Процент зросту їх кожний рік 8-10%. Це не тільки екологія, це в першу чергу Чорнобиль. Наслідки, я вважаю, для України будуть дуже значні, і вони будуть проявлятися на протязі найближчих 25, а то й 50 років. П'ятдесят років людських трагедій, тривог і сліз. Значно більше. Сотні років плакатиме заражена людьми і кинута ними ж земля у 30-кілометровій зоні. Доки не закінчиться розпад всіх радіоактивних елементів. Плакатиме від неможливості народжувати врожай, від приреченості носити у своїй утробі тисячі тонн небезпечного заліза. Уламки мирного 86-го. Периметр зони 196 кілометрів. Майже 20 з них зайнято могильниками і відстійниками техніки, яка брала участь у ліквідації наслідків катастрофи. Ці вертольоти вже ніколи не піднімуться у небо. Їх останній політ був у травні 86-го над четвертим енергоблоком. Останній вантаж – пісок і свинець, яким закидували палаючий реактор. Кабіни цих машин вже ніколи не відчують людського тепла. Для їхніх господарів останні роки перед розставанням назавжди 86-й і 87-й були перевернутими роками. Де вони зараз? Яка їх спіткала доля?
Поки триває навколо чорнобильська дипломатія, поки Україна намагається подорожче продати закриття ЧАЕС, а Захід подешевше його купити, за бетонними мурами саркофагу напружено дихають 200 тонн ядерного палива. І жодна людина у світі не дасть гарантії, що вони не прорвуть блокаду. Я бачив під сонцем ще місце для розуму, у ньому ж глупство.